Йо-йо-йо. Пішла жара. Сьогодні Hogwarts. Нарешті відпочину від нашої улюбленої гри трохи. Окей. А я зараз поки завантажується, порозкидаю по групах. Хто забажає, той забіжить. Up a Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Так, так. Розкину. Проходжу сам. В чаті почитати можна було. Це є. Oh, I do hope my brother is all right. Розповідаємо. Madam Beaumont, I believe I have some news. Це Badolf? виконувало What do you know of побочку. my brother? I regret to say that Bardolph had been No, turned yeah. into an inferiors, and Так, I had to kill him. да, і дуже What? непоганий сюжет But тут. how could you possibly think that an Ну, це я inferius побочку я was my brother виконував Привіт. Badolf? That's absurd. He was wearing a woolen jumper, hand-knitted. Він тут і непоганий, та й ну, атмосфера дуже крута, нереально This мені can't подобається. Віталій, привіт, дякую, дякую. Давно не бачив теж в прямому ефірі, так сказати. I'm truly sorry. Так, I wish it had been better news. каже, I wish you довиконається well, це. Madam Beaumont. Поїдемо сюжет проходити. What more could I have done? Oh, Badolf. Так, це я розказав хорошо. Badolf. My dear, dear brother. Добре, Revelio. що в нас тут? Можна мішечок зібрати, бабло оформити. Назад вертаємося. Окей. Економимо час. Є дві задачі в мене. По сюжетка. Що в мене тут не розвинуто, я розумів. Завдання, окей. Високий замок. Ну давайте це будемо виконувати. Мене слабенько чути. Дивно, мало бути нормально. Зараз, секундочку. Де там ОБС-ка? То наче має бути нормально чути. Ну я чуть додав. Ні, це сильно. Ось так має бути. Ось так має бути нормально мене чути. Ну хз, не мало б бути тихо чути, нічого ж не міняв. Зараз властивості. Ну, і тут налаштування нормальні. Зараз, по ідеї, має бути все окей. Хорошо, завдання я вибрав. Тоді кидаємо на свій засіб пересування і полетіли. Ні, ну круто ж політати. A castle. Must have been quite stately in its time. Так. Тут ще є якийсь скрін, якого можна зламати. Ізі. ХЗ, там анімація наче мала бути теж не гучною. Бо вона і так скручена в мене. Ну хз. Revelio. Так, окей. Тут що, слимаки? Ладно, позбираю. Опачки, а що там? Бляха-муха. Не можна, ладно.
Зачекайте. Ну, тут має бути весело насправді. А, там, типу, ця тваринка, яку можна відпустити. Revelio. Окей, давайте завдання будемо починати. Зачекаємо подружку. О, ну починаємо пизделенькать. Over here, quietly. I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Natty, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And after you told me that Rookwood and Harlow were after you, I decided that you were the perfect person to join me in taking them down. For good. That letter is the Нормально. tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. Посадити на паличку. I'll help you find the Давай. letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here, after all. Я взагалі обережний. Взагалі тихесенький. Revelio. Мені показує, що мені потрібно туди дістатися. Ладно, давай. Яйки зберемо. Я розумію, що сюди. Це було не складно. Це було не складно, окей. I wonder what that does. Well, that didn't work. Perhaps Окей. something with a bit more force. That did it. Монетки забираємо. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. І куди мені? Ага. Так, думаю, буде окей. Більше нічого такого не видно. Люблю такі головоломки. Мало. А, тут скринька ще є. То мені подобається. Тут більше немає. Ну, мені і туди потрібно залізти. Знизу ж я нічого не Revelio. пропустив. Тому я туплю. Ну, звичайно, нам треба шукати спосіб піднятися на цій мурі. Levioso. А, боже. Descendo. О, спрацювало, найс. Revelio. Бабло лишнім не буде. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Expelliarmus! Confringo! Revelio! Я хотів по-хорошому легесенько відкрити воно. Бачите, як виходить? А я маю.
Окей, значить потрібно ось це. А як його штовхнути? Так. Ну. Ну нічого не працює. Жодне заклинання. Окей, давайте спробуємо. Ну, тільки ж через цю щілинку. Я більше не знаю, як його. Давайте по кругу ще раз обійдемо. Dead end. Must be another way in. Ага, ось. Accio. Все, ізі. Ізі брізі. That looks as if it might raise the gate. Flipendo. Depulsor. Descendo. Depulsor. Glacius. Revelio. Ну ти курва. Depulsor. Glacius. Descendo. Так. Ви можете писати, але ви зовсім пустоголові. Штовхніть, щоб відкрити ворота не... Окей. Depulsor. Glacius. Depulsor. Ну, штовхаю. Glacius. Accio. Ага. I will be right up. Так треба I knew було you could do потягнути, а it. не This way. штовхнути. I will get the door. Я теж вмію алахоморою користувати. У мене краще виходить. Алахомора. Давай, жирна, проходь. That is the main keep. My guess is that we'll find Hollow and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. О, це буде зараз двіжуха. О, тут троль буде? О, гіпогриф. Чек його. Highwing. Do you know that hippogriff? О, зараз прикольно буде. Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? О, This is our chance. Go! я завжди за хорошу поїздівку. Blasted. There's got to be another way to get up to the roof. Somewhere. Ми прям напрямляють, куди мені потрібно залазити. I hope Ладно. Matty stays out of trouble. Revelio. Та звичайно уникне. Вона ж тут другорядний персонаж. Що з нею станеться? Вона нікому не цікава. Так. Що в нас тут? Depulsor. А як сюди залізти? Окей. А як як мені сюди залізти? Revelio. А,
Я туплю, мені ж показує, куди це. Здоров, Кость. А, ось воно що, Михайлович. Так. Його треба якось сюди перемістити, правильно я розумію? Accio. Wingardium Leviosa. Якось типу ось такого. Not the safest place to sneak into. Окей. Привіт всім, хто приєднується. Flipendo. Не спрацювало, ладно. Leviosa. Protego. Не то. Revelio. Ні, а можна якось... Теж піде. Нормально. Не так, як вони думали, але також нормально. Так, сюди я дістався. Ага. Trifficus Totalis. Ой. А де він впав? Я не бачу, де цей мішок з ігром впав. Ну ладно. Так, давайте тут перш. Я все огляну, що тут. О! Чиясь заначка. Що, я нічого не отримав? Так, я зрозумів щось сюди. Так, в мене має бути ось таке. Trifficus Totalis. Раз. Ох, курва. Just getting on my nerves. And I haven't even had tea yet. Ой. Я випадково. Incendio. Ой, не то. Confringo. Тю. Якісь вони слабенькі. Revelio. Alohomora. Ну, перший рівень. Ага. Єбой. Ламаємо замочки професійно. Revelio. Ну я ж нічого. А ні, мішечок там пропустив. А ні, він всередині все не пропустив. Мені по ідеї туди, ну тут мішечок. Так. Ну більше шляху нікуди немає, тільки I сюди. hope Natty's having an easier time of it. Ладно, Alohomora. ламаємо замок. Алагомора в мене прокачана на вищому рівні. Можливо, трішки схитрив з Алагомори, але ладно. Є та є. Revelio. О. Це приємно було. Так, тут більше нічого немає, можна виходити. Угу. Там ще багато чого цікавого. Ну, йдемо перш сюди. Ой! You're Хто going такий? home in a wooden box. Levioso. How's the view? Ой! Pop it up. Levioso. Mind yourself. Ай! Levioso.
Levioso! Ти мене дістала. Заземлятись треба. Заземлятись. От знову, де він? Він впав і зник. Не заземлилися і програли. Або хоча б резинові шкари вдівати. Теж нормально. Revelio. Я недовго сьогодні пограю. Буквально трішки. Єбой. Revelio. Дивимося, чи нічого не пропустили. Це на тій стороні. Я так розумію, що туди ще я дістануся. Окей. Все в дом, все в сім'ю. Окей. Угу. Тут можна полутатися. Файно є. Тут ми... Десь це брехня вроде. Окей. Revelio. Більше тут нічого немає, окей, пішли далі. О, далі. А, я вже прийшов. О. It's all right. There we go. О. Прикольно. Я б темненького гіпогрива хотів. There you are. Come on. Hello, amore. Hurry. От дурна. Не вміє поводитись. Ой, вони Абаду Кедавру використовують. Ну-ну. Я їм це згадаю. Кайф. Ho! Керування те саме, що на мітлі. О, там There's the поїзд. Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run. Ну гарно ж. Я хотів його наздогнати. Ну, в мене графа на найвищому рівні, то такий димок не дуже. А, кущики, димок. Кай. Давайте водичку трошки. I wonder if anyone can see us from the castle. Дивіться, яка гарна вода. А. Кайф. This is amazing. Ну не гарно. По-моєму, It's шедеврально. incredible, isn't it? Давайте по водичці ще раз. А, що ти? Водичка, давай. Кайф. Просто шедевральна картинка. Ну і атмосфера виглядає дуже круто.
кайф. How exciting. It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Were you able to find the letter? Да-да-да. Summoned it straight out of З Harlow's переляканим hands. лице. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. What did the letter say? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course she Boss. does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. Шкода, що My мене mother не will be витягує worried. на I must go. ультрах цю гру. Seek me out soon. I shall have much to tell you. Як цей шегипограф її не жер? Взяла, полетіла. Новий предмет, чуєте? Новий предмет, ніфіга собі. А я його куди? Let's go! Come on, Highwing! Давайте подивимося, куди мені треба. Урок астрономії. Потім. Відвідайте урок астрономії. Ну, полетіло When до you have a сам. moment, please stop by the room of requirement. Матиме він зайдіть, будь ласка, у кімнату на вимогу. Хорошо. Обов'язково зайдемо. Та мені тепер, я не знаю, на чому прикольніше. Переміщатися чи на бігі по грифу, чи на мітлі, але на мітлі, напевне, прикольніше все ж. Ладно. Летіти довго. Давайте. Давайте сюди. Астрономія десь там. Побігли до гори. Ні, ну до класу астрономії, звичайно, вибиратися це щось з чимось. Їжачка можна родити, поки ти добіжиш до того класу. І ліфта ніхто не зробив. А чому нічна якась? Одна, друга місія нічна. Починаємо завдання. And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Mm-hmm. Ladies, Professor Shah, astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. О, прикольно. На зірочки будемо дивитися? О, тут в шостій частині помер Still don't have your own? You Альбус can't be the new Дамблдор. student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Боже, яке воно перелякане. Here, I can adjust that for No, you. no, bring it into focus on your own. Робить. Помаленьку відпочиваю від танкача. Проходжу сюжетик.
Це фокус? Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Це треба буде зараз Is that бігати clear? і шукати. Ну я в Dismiss. пальтішку, мені нормально. А ви будь як там вчора потренили? Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. I can't do that, Amit. You might need it. No, really, you can. And I won't. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of Yeah. course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come Okay, find me there треба буде зараз afterwards. And забрати. bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Хоче зі мною. Побазарити. Tried to put off my stargazing as long as I could. Oh, good that did. This was his old telescope. Looks practically brand new. A pristine night for Не stars. цікаво. I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. Але й казав, що вже There краще. is, Говорив сьогодні. з something ним. else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Привіт. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. No Окей, need to давай, convince me. побігли. Let's get Видно, going. що я не відмовлюся Brilliant. від You цього. won't regret it. Shall we? Погнали. Практику. Треба постійна практика. Тоді буде якийсь результат. The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Ти мене ведеш. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. Я не дуже щасливий. Я It's хочу not вчити that creepy out here абадокадавру. at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. Revelio. Не знаю, що я тут A знайду. little foreboding. А чого ти A за few мною cobwebs and перейшов? some dust. Nothing to be concerned about. О, Of course. не It is дарма. Наста здорова. Вона була під замком. Tidy, as I expected. Окей. Тут дві цих. Ага. То треба було розламати їх, окей. Revelio. Шукаємо далі. Confringo. Палимо. Давай.
Revelio. Бо я останнім часом дуже сильно наївся танків, мені треба видихнути. More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Не Oh ний. no, not this close to school, I mean. I think you should do the honors. Go on, try it out. Як ним користуватись? Мені вилазити чи не вилазити? Що спробувати? А! The constellation should appear near the center of your view. Ага, я поняв. Це типу ось так має працювати? As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Чи як воно працює? Stargazing is all about patience and precision. Ну. Ага. Окей. Я щось зробив. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Давай без них. Whatever you say, Amit. Обійдись Whatever you без них. say. Oh, you wait. You are going to be quoted saying just that. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. Подякував It за has goblin телескоп. cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Окей. Все, виконав. Далі мені знову потрібно якісь побочки виконувати, тому що це... Так, це я ще не виконаю. Ну, це я вже практично виконав для себе. Політика. Це херня, це дік. І це справжній друг, і це... Ну, давайте з Бік Діком поговоримо. Ей, не то. Кімната на вимогу, ось вона. А, я там наче одну тваринку зловив, ще треба буде зараз... I have learned of a wizard who is being harassed by Harlow. He may be able to provide the evidence we need to take Harlow down. We should speak with him together. Meet me at his home. Окей. Зустрінемося. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Окей. А як мені...
Так, треба їм трішки привести в порядок. Почухаємо животика. Окей. Жри, малий, жри. Тепер почухати. Я все зібрав. Тепер ти. Давай перш почухаємо тебе. Ну. Пожер, так. Наступний. Покращення самі собою не зроблять. Давай, чухай його. Жрать. Далі. Ти. Не знаю, правда, навіщо птаха щіткою вичухувати, ну ладно. Жрать. Хорошо, наче всіх догляну. Побігли. О, у мене тут аж є ще шмот, що можна вивчити. Так. Ось. Зачекайте. О. Є шмоточка, щоб прокачатися. Так. Херовіше, цвітопчик. Далі. Що фіговіше? О, курва, тут рівень треба прокачати. Але воно всього на 1. Ладно. Тут нічого не зібрав. Тут ніц не зібрав. І тут нічого, окей. Тут паличка топова появилася. О, гарно виглядає. Десь станочок тут має бути. Не цей, ось. Взаємодія. Шляпка. Покращуємо. Так, це окей. Ага, ось тут. О. Найс. Покращуємо. Все. Здорово, стіл. Тепер з піздюком можна говорити. Де ти? Тобі носок не полагається. Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Hello. Yes. About that, Deke has had a thought. He... Та ну нафіг. Це що таке?
seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deke was saying, he's had a thought. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. Nice. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. Окей, I допоможу я тому understand. малому. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. Ось все. Куди мені рухатися потрібно? Мапа світу. Йо-моє. Куди він мене посилає в якусь дупу? Ладно, в мене тут є швидке переміщення. Бо це все облітати, це просто жесть. Upper Hogsfield. Regarding Salazar Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. Окей, поговоримо. Ладно. Де моя мітьолка? Who lived here, I wonder? Ла. Оп. I saw hoofprints in the forest the other day that Що у I нас тут? swear belong to a unicorn. Опа. Think about Яссе. Enjoy, Stevie. Afraid to take a hit, are you? Let's play Trickster and Prey, shall we? You're the little... Incendio. Incendio. Ой, не то. Confringo. Expelliarmus. А, курва, ні. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Somebody! Записуй. The beasts are safer now. Піздюки. Вип'ємо келих. Які звірі? А тут є звірі якісь? Тож немає звірів, окей. Я думав, що я когось врятував. А не тут то було. Ладно. Мені пора... Ой. Чуть не впав. Ой, ні. Ой. А є ще десь? Що, немає? Тю. Грибочки, грибочки то святе. Для Жені потім піджену. This must be Tobbs's cave. Ooh, my! I suppose we should head inside. Confringo. Protego. Stupefy. Стоїть у касі сес. Confringo. Incendio. Damn you! Опа мені. А ти що тут забув? До землі.
Confringo. Incendio. Defender. Ой, не то. Expelliarmus. На під тобі підсрачника. Ладно. Горобинного зілля і так вистачає. Неприємний звук. Клопавка, найс. Просуваємося. Заходимо в печерку, цікаво, там буде світло чи темно? Наче норм, але давайте підсвітимо. А, курва. Ні, ну тут щось освітлюється однозначно. Іди сюди. Tobbs? Deke sent me. Are you in here? Тут скринька. Здорово, Владос. Я тут допомагаю Біг Діку. Так, по-моєму, більше немає тут, я все обійшов. Так. Кого ти присідаєш? Та, ну я не розумію цього, чому паличку не можна дістати, коли ти присів? В мене гуд. Я кайфую. Я відпочиваю. Ой. Expelliarmus. Protego. Stupid. Revelio. Так. Горобинного зілля. Підпалюємо. Нехай горить, палає. Іха! Так. Тут ще... А де ти лазиш, що? Ну ладно. Ого, по мені аж мурашки пробіглися. Там щось величезне було. It looks as if Tobbs was here some time ago. He must have headed deeper into the cave. Incendio. Expelliarmus. Defender. Incendio. Так. Ну це було жорстко. Давай, дивися. Там має бути сильно. А що я пропустив? Чому я щось... Lumos. Я пропустив. Чи нічого я не пропустив? Це так і має бути, ну, по ідеї. А, я туди маю обійти, все нормально. Бляха, ну той маленький павучок мене трошки насторожує.
Incendio. Defendo. Expelliarmus. Confringo. Так. Я відчуваю, що мені зараз потрібно якомога більше прадавньої магії назбирати. Вона мені ой як знадобиться в бою з тим малесеньким паучком. Нормально. Revelio. Нічого не зрозумів, куди я біжу, що я біжу. Ну щось. Ну мене сюди веде гра, так що. Confringo. А тут не можна використовувати найс, а якщо вони тут нападуть на мене? Що мені робити буде? Знайдіть топса. Знайдіть хопса. Лисого з форсажа. О, зараз на дубці прокатаюсь. Ой! Confringo. Expelliarmus. Це якась велика. Ладно. Confringo. Expelliarmus. Defendo. По собі. Якщо ви шукаєте топ, то здається він висушив тут усіх п'явок і має піти глибше в печеру. That didn't sound particularly reassuring. Confringo. Глибше в печеру? Ну окей. Зараз ходимо. Ну це не той павучок був, що нас налякав. Confringo. Це не цей павучок був. Revelio. Що там, як позаймався, Влад? Оцей звук такий насторожує. А чим ти займаєшся? Англійська чи інший предмет? Математика, українська? Бляха, тут мене насторожує це. О! Incendio. Confringo. Defendo. Бляха, я дебіл. Protego. Incendio. Confringo. Confringo. Застряг я трошки. Incendio. Блять. Confringo. Defendo. Expelliarmus. Confringo. Defendo. Expelliarmus. Ой.
Confringo. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Defender. Expelliarmus. Confringo. Defender. Дев'ять грам, привіт. Confringo. Expelliarmus. Defender. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Defendo. Confringo. Incendio. Protego. Confringo. Incendio. Defendo. Expelliarmus. Confringo. Defendo. Expelliarmus. Це жесть, яке воно живуче. Confringo. Incendio. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Defendo. Ой, не то. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Defendo. Я його добив чи що? Confringo. Ай, Incendio. а не то. Expelliarmus. There's a victory that Так, came none too soon. лошаді, лошаді. Ugh. Та. Та тут, бляха, НЛД добряче в нього було НЛД. О! Камінчики літають. Давайте сюди персходимо. Бляха, це було потно. Revelio. Кота, правда? Confringo. Oh no. I have a feeling that house elf is Tobbs. Ви знаєте, я таки був надто сильним, тобто підвівся з того. Poor Tobbs. Left here Yeah. alone with the spiders. Мінус Топс. Печально. Да, бульк. Як какашка в туалет. Ні, ну цей павучок був потужним, дуже потужним. Так, спорядження заповнено, щас щось викинемо.
Та ще. Треба буде прокачати. Expelliarmus. А, тю. That table looks familiar. Seems I'm back at the entrance to the cave. Напевно. Tobbs's master is awful. В принципі, як і всі власники домашніх ельфів. Ну, благо мені як домашньому ельфу вчора носок вернули в чесній битві. О, прикиньте, купив водичку. Опілля. Реально, сильно газована вода, опілля. Я ще такого не бачив. Це ж серйозно водичка? Ні, ти ж не прикалуйся, реально води. Так. Давайте до цього Біг Діка сходимо. Розкажемо, що його друг гигнув. Де там? I'm back from the cave, Deke. Wonderful. Я можу. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you this, Deke, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly, and will raise a glass to him with a heavy heart. Да, це журба, але можна це. It's time to move on, Deke. There's nothing to be done now. Deke understands. Deke could use some time alone to think, if that's all right. Що за димок появився тут? Не куріть тут, не можна. Так, окей. Там за... Ага, я поняв. Цей звук обозначав, що я можу натягнути ось це. Але в ній я, звичайно, бігати не буду. Тому що це донна шляпочка. Завдання. Професор. Опа! Нафіг сюжет, я не прощені це. Круцео! Непрощальне заклинання, пішов я вчити його. Де мені? Де двері? Ну що значить не заходив давно в Хогвартс? Та й двері не можу знайти. Може бути таке, малий. Вірю, буває таке. Так, давайте по шурику. Так. Ось тут є переміщалка. Так, де ти там? There are a few students. You're here. Brilliant. Ти пропустив крутий момент на початку стріма. Там польот на гіпогрифах був. Це просто I шикарно. received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. О, а там же ж ти першу частину повністю з всіма доповненнями скачав. Це топчик. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up.
Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. До речі, малий, є непоганих 2 ноута зараз. Keep an eye out. Да, Never know можеш. who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. Ту-ту-ту-ту-ту. Да, гра не прожерлива там. Я ще на старому ноуті її запускав. Де ти мене ведеш, хлопчина? В жіночий туалет? Ні, не надо. There he is. Good luck. Зараз. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other 5th years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about our house founder and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I did. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. Я понял. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. That's a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't regret this. Sebastian! Over here! These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. It's 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. Все? Немає що відповісти? Нам сюди? Confringo! Revelio may help. Ось перші двері не сказав, що це пила. Трійками та жаровнями. А! That brazier went out on its own. I wonder if it's a clue. Ага! Ні. Так. Я щось не... Ніфіга не зрозумів. Окей. Я бачу звідси 3. Опа! I hope we're ready for this. Семирік пішов робити дуже Dark, добре. ominous corridors. Я My понял. favorite. No comment.
Come on, that was a good one. Прикольно. Revelio. Причому Lumos. Looks like a locked door. We may want to look around. The journal entry, signed by Noctua Gaunt. Revelio. Gaunt? Ominous. Your family was here. Reparo. She was my aunt. The rubble formed a relief of a person facing a snake. Revelio. That must be the voice I Lumos. hear. вау, як гарно. Revelio. The voice is ancient. You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Скажіть, Nearly як all її known та parcel mouths змію are descended Василіск? from Salazar Slytherin. I wish all Slytherins could talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. Давай. It worked! Ominous. You possess a rare ability indeed. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us? Revelio. Never mind. There's no clear way forward. Confringo. Like an ace. Salazar Revelio. Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Then look closely at each gate for clues. Нам куди? Lumos. Revelio. Бляха, там є смачненьке щось. Flipendo. Cabolso. Accio. Reparo. Lumos. Стоп. The dial requires focus. Використовуйте Not Q to для say. обертання It верхньої may take диска. practice to solve it. А як поняти, що... That didn't sound good. Salazar Slytherin didn't make this easy. А як відкрити замок? Окей. А як мені зрозуміти? This is looking rather dire, isn't it? You sound surprised. We're in a maze designed by Salazar Slytherin. Бля, а як її відкрити? Reparo. Lumos. Я дебіл. Все, ізі. Дивлюся на двері і в упор не Matching the бачу. symbols did open it. Was about to do that myself, but you got to it first. Nice work. Revelio. Protego. Lumos. Revelio. Lumos. Ну це ось там. А тут що? Confringo. Lumos. Revelio. Оп. Не порозуміле дроне обличчя. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did, and she was my favorite person in the world for it. Ладно. Вони за мною не заходять.
Revelio. Protego. Lumos. Так, тут що, якийсь бичок і загогулінка така. Ага. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Poor Aunt Noctua. Protego. Lumos. Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Відкрив. Look in a mirror, Sebastian. Нормально. That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. Рибка і це. All I heard was rewards. Була запомінка Keep going. DLL, треба директ скачувати. Ну, типа того. We've got more to solve ahead. Search each corner. Там бібліотеки не вистачає чогось, малий. Коли виходить, там, значить, бібліотека не повна, значить, чогось не вистачає для того чи іншого. May not be obvious which leads where. Так, дивимося ще разок. Ця і така нижня. Я так розумію, що мені сюди треба. Lumos. Another, not the welcoming sort, was he? Встиг рибку знайти. Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Так, в мене те саме було і на GTA, я скачав DirectX і почало заходити. Ну, типу, скоріше за все, не вистачало якогось файла з бібліотеки. This is troubling, but for my aunt's sake, we cannot. Revelio. Ей, чому я не можу пошив... The gates. I think we're locked in. Again. Reparo. Then Salazar Slytherin is not Ito. yet finished with us. О, Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? You know him better than I do. Very well. Wish me luck. Wish we had some liquid luck. Ominous, I know this is the last thing you want to do. Yes, it is. I thought you knew me better. But this is different. Whoever you cast it upon would have agreed to it first. It wouldn't be an innocent victim. We have to open the door. The spell won't work unless you mean it. That's true of all unforgivables. If it must be done, then one of you must cast it. Давай я накладу. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio,
or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctuagaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Що, йдемо шляхом це? I want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. Ну, в баню. Та-да-да-да, зараз буде хтось волати. Ха-хо-хо-хо-хо. Ready? I'm ready. О. Хо-хо-хо-хо-хо. Все? Це все? Це так закінчується? Are you all right? That pain. I would have done anything to make it stop. Revelio. But I'll survive. Опа. Таємна та добре захищена кімната під Хогвартсом, де Елазар Слизерин, схоже, проводив час, будучи різні довгострокові плани з повагою до учнів, розмірковуючи про розбіжності, які він мав з іншими засновниками. Let's keep moving. А тут книжечка його. We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here. Revelio. Що тут ще є? А, боже, спорядження опять збувається. Так, основні натомість кімната на вимогу. Історія зони кому. Хай буде. Закрию вже цю гілку, щоб не повертатись. Давайте. Revelio. Що ми ніколи не дійдемо згоди. Я не можу переконати хоча б одного з них прислухатися здорового глузду, наважившись випадів. Не розумію, що він не розуміє, чи має бути винятком, але не страждати. Я поняв. Окей, тут все. Ну там залишається лише книжечка, та що знизу. Sebastian, ominous. There's a book just here. You found something. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. May I have a look? Ні, тобі не можна. What do you think? Looks like a spell book of some kind. Давай, This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. I've been getting an uneasy feeling about this place. We shouldn't linger here. Let's find a way out, please. Туди можна I вийти? don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. А. Так, звичайно, більше ніколи. Слово це бойскаута. Ominous.
About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. А тепер я можу зробити ось так. Замість експелярмуса. А як це працює? Ага. Ну, жорстка хрінь, коротше. Це жорстка хрінь. Так, тут до Слизерина. Такс. Ладно. Сьогодні коротенький стрім, хочу відпочити трошки. Завтра вже з новими силами поїдемо в щось, покатаємося. Народ, буду закінчувати. Переходьте, так сказати, зараз. Переходьте, підтримуйте зараз на зарубі других інших пацанів. Я буду закінчувати, йти відпочивати. Всім дякую, хто забігав. Дякую, що дивилися. Всім гарного вечора і мирного неба над головою. Зустрінемося. Пока-пока.